бачу ти сит. Я тебе хочу подарі. Якщо не сподобалось, просто гляну листа. Якщо мене не знайдеш, то я на небесах. Я хочу тебе бачити кожного вечора, ніби ми граємо музику Фредді. Багато працюю, ти знаєш, що в мене у профілі написано альбом Ready. Я не дивлюся на сучок, я хочу, щоб ти була білі і ти була фері. Інші хлопці хочуть зняти про нас. Awesome.